Своя специфіка голосування завжди була на спецдільницях, а з урахуванням ситуації з COVID-19 додалося ще кілька нюансів. На спецдільниці номер 210-777 на базі Закарпатської обласної лікарні імені Новака ажіотажу не спостерігається. Виборців у списку 167 – це і медперсонал, і члени ДВК, і хворі, які наразі перебувають у медзакладі. Що цікаво, пацієнти, інфіковані COVID-19, зі слів заступниці голови ДВК, проголосувати не можуть. Не беруть участі в голосуванні, ми не маємо до них доступу, так як на сьогоднішній день це карантин вважається, і ми не можемо до них, не маємо допуску до них. Так що, на жаль, вони не можуть проголосувати. А от лежачим хворим право здійснити волевиявлення забезпечили. Ці інші, котрі лежачі по палатам хворі, до них вже пішли наші члени з переносною скринькою, вже проголосувало з них 4 чоловік. Проголосувати повинні 40. Щодо голосування на самій дільниці, в приміщенні, де проходить процес волевиявлення, запускають по одному. Запускаємо по одному. Безперечно, щоб дистанцію люди мають, щоб було 1,5 метри, але тут і немає такого скупчення, дільниця невелика, людей не багато, так що люди всі організовані, розуміють, заходять, чекають, не товпляться, і у кабінки заходять по одному, відстань зберігається. Поки що все в порядку. Загалом на дільниці сподіваються приблизно на 80% явку.